Сьогодні ЧПУ переймається проблемою великих і маленьких авто на дорозі і розповідає, як не потрапити під колеса фури. Ось поширена ситуація. Велетень підім'яв крихітне авто. Тут пробка була, тянучка. Во-первых, машина маленькая, он хотел проскочить, но не успел. Вот я его вцепил. Я только услышал, что трещит. Водій легковика просто не знав про мертві зони вантажівки і підліз до неї з пасажирського боку. Далекобійник його бачити не міг. Да, действительно, водитель говорит правду. Отсюда машину не видно, совершенно. Тож важливо знати про мертві зони автогігантів. Ось придивіться уважніше, де не варто їхати. Кількість невидимих зон для водія вантажівок зростає до 8. Потрапити туди дуже небезпечно, особливо у мертві зони біля кабіни тягача. Не варто їхати праворуч від фури біля самого її носа. Якщо гігант надумає перелаштуватися, він вас просто не побачить і підімне під себе. Так само він не знатиме про ваші наміри перелаштуватися і не зможе вчасно на них зреагувати. З першої полоси вона по телефону розмовляє і різко входить уліво. Коротше, ні. Є лише дві безпечні позиції руху біля автопоїзда. Якнайближче до його кінця по обидва боки. Водій вас бачитиме і ви маєте можливість у будь-який момент загальмувати. Якщо ж ви їдете позаду фури, то тримайте дистанцію удвічі більшу, ніж завжди. Звісно, чим більше автомобіль або там не просматриваємо, потрібно завжди робити більшу дистанцію. От зараз ми бачимо більшу дистанцію, у нас більше обзор, що твориться перед автомобілем. Любителям входити в поворот під прикриттям краще не робити цього з фурами. Щоб повернути, вона заїжджає далі, аби причіп не опинився на тротуарі. У водія легковика виникає бажання скористатись вільним простором праворуч вантажівки. Їхати туди не варто. ЧПУ вчить не боятися великих авто на дорозі, а знати, як правильно біля них поводитися. Фура на дорозі, як носоріг у джунглях. У нього поганий зір, та зважаючи на його вагу, це не його проблеми.